Вітаю вас! У цій порі на каналі РТБ в ефірі програма «Один на один». Медична статистика свідчить, що практично кожна дитина в нашій області має якесь захворювання, а то й декілька. Прикрим залишається і той факт, що Рівненщина посідає одне з перших місць за кількістю дітей-інвалідів. Тож сьогодні знову у програмі «Один на один» мова піде про реформу медичній галузі та проблеми дитячої інвалідності. А гостем студії є завідувачка Центру реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи та порушенням психіки обласної дитячої лікарні Лілія Зорук. Вітаю вас. Вітаю. Пані Лілія, донині центр реабілітації був комунальним закладом. З початку року, відповідно до наказу начальника управління охорони здоров'я, ваш центр відійшов у структуру обласної дитячої лікарні. Розкажіть, будь ласка, про перспективи, які матимуть діти, і, відповідно, персонал вашого закладу. З 1 січня цього року ми вже є структурним підрозділом обласної дитячої лікарні. Для дітей це спрощує перелік обстежень і консультацій в обласній дитячій лікарні і можливість їх отримати. Тому що раніше ми також тісно співпрацювали з обласною дитячою лікарнею, але для того, щоб пройти певні обстеження або консультації інших фахівців, яким нам недостатньо і не було в нашому закладі, нам потрібно було писати направлення для хворих дітей. Вони скеровувались в поліклінічне відділення, в реєстратурі заводили медично-облікову документацію і потім йшли на прийом до необхідного фахівця або проходили обстеження. На сьогоднішній день ця процедура значно спростована, що покращить якість надання і послуг і зменшить проблеми для батьків хворих дітей. Чи поведеться за собою скорочення, чи навпаки розширення медперсоналу, який працює у вашому центрі? Медичний персонал у нас не скорочується. Залишаються всі фахівці, і склад буде працювати незмінний. На сьогоднішній день це є 4 лікаря, 4 педагога, майже всі мають вищу категорію, 12 працівників середнього медперсоналу і 2 молодшого медперсоналу. Структура роботи залишається незмінною. Так само ми будемо працювати курсами, набирати дітей на місяць. В середньому це йде 36-40 дітей за місяць, під час яких вони знаходяться під постійним диспансерним спостереженням і отримують перелік реабілітаційних послуг. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, от діти, які проходять реабілітацію у вашому центрі, це, як правило, діти-інваліди. Яка сьогодні статистика дитячої інвалідності в нас в області? На сьогоднішній день у нас дитячого населення від 0 до 18 років 272 тисячі майже дітей. Із них 8,5 тисяч дітей мають статус інваліда дитинства. Із них 549 дітей з судомами, із дитячим церебральним паралічем майже 600 дітей. Структура інвалідності дитячої, переважно це ДЦП, це є велика проблема для медицини і для сімей, тому що це важка патологія і одужання при якій практично неможливо. Можна тільки покращити якість життя для дитини і для родини, в якій знаходиться ця хвора дитина. Причина дитячої інвалідності – ДЦП і вроджені вади. Так, відхилення які? В першу чергу це патологія під час вагітності і пологів. І дуже важливим моментом ще є те, що мами майбутні не завжди усвідомлюють про те, що треба берегти своє здоров'я. І до вагітності треба підходити підготовлено. Тобто пройти певний комплекс обстежень, визначити, якщо є у мами якісь проблеми, ці проблеми, там, хвороби пролікувати, для того, щоб мама вагітна була здоровою. Тому що всі ми розуміємо, що якщо мама не здорова, вона не може дати в більшості здоровий плід. Ну от говоримо, що кожного року ці цифри дітей інвалідів все ж таки зростають. Так. В чому причина? Проблема в тому, що матері несвідомі, екологія погана. З чим ви це пов'язуєте? Певно, що і свідомість мам на сьогоднішній день вона покращилась, ніж було раніше, але все одно не всі мами проходять обстеження. Навіть і у нас в центрі є мами, які лікуються з хворими дітками, і друга вагітність, і не всі проходять обстеження своєчасно, а вже в певні терміни вже пізно їх проходити. Це, напевне, основна причина.
Також екологія, продукти харчування мають вплив, тому що треба, щоб було повноцінне раціональне харчування для того, щоб формувався правильно плід. Наскільки дітей розрахований ваш центр? І чи всі діти, які мають органічні ураження нервової системи, відхилення, порушення психіки, відхилення в розвитку, опікуються? Маєте таку можливість опікуватися цими дітьми? На сьогоднішній день у нас в центрі проходять курси реабілітації в середньому 36-40 дітей. Залежно від того, наскільки складна патологія, тому що наші діти в більшість мають не один діагноз, а декілька. На сьогоднішній день ще актуальним є питання порушень психіки, тому що якщо взяти 100% дітей, які у нас реабілітовані, майже 90% із них мають відхилення в розумовому мовному розвитку. Ось тому потужність у нас така невелика, тому що всіх дітей хочеться охопити і заняттями з масажем ЛФК, і заняттями з педагогами для того, щоб і покращити і фізичний, і розумовий стан дитини. Діти у нас лікуються протягом місяця. Всіх дітей, певно, що охопити ми не можемо, тому що навіть за минулий рік через наш курс пройшло реабілітацію 644 дитини. Якщо взяти загальну цифру дітей-інвалідів, яка складає 6367 дітей, це виходить майже 10% від загальної кількості дітей-інвалідів. Тобто проблема в розширенні вашого... Проблема в тому, що ми не можемо охопити всіх дітей, які потребують лікування в нашому центрі. У нас тому і існує попередній запис, і ми плануємо, щоб було і зручно батькам, коли приїжджати, і не перенавантажити центр. Але буває таке, що приходиться, батьки приїжджають і мусимо відмовляти, тому що вже немає місця і не можемо забезпечити дітей. Хто, на вашу думку, має на ранній стадії виявити відхилення у розвитку дитини? В першу чергу це неонатологи в пологових будинках. При виписці вони повинні зауважити мамам, якщо дитина була народжена з проблемами, щоб обов'язково вони в місяць звернулися до невролога дитячого. І на сьогоднішній день актуальним є питання диспансерного огляду дітей першого року життя. Тому що діти з пологового будинку потім виписуються на дільницю, спостерігаються дільничими педіатрами щомісячно. І в 3, 6, 9 місяців і в рік обов'язково повинні були оглянуті вузькими спеціалістами. Це є невролог, окуліст, травматолог. Така ситуація? Вони оглядаються? На вашу думку, чи є тут оглядаються? Які є проблеми при цьому? Батьки несвідомі, тому що батьки повинні приходити в поліклініку, можливо, якось треба їх зобов'язувати до того, робити якийсь день відвідування здорових дітей, профоглядів для того, щоб вони звертались. Батьки є, що приходять до лікарів, і бувають випадки. І вони серйозно ставляться, якщо можна так сказати. Були ситуації не одна і... Свідомо несерйозно? Свідомо несерйозно. Вони чекають, вони не хочуть лікувати дитину. Вони бачать, що в дитини є проблема. Вони йдуть на прийом до лікаря, навіть до нас в центр приходять. Ми дітей оглядаємо, ми розказуємо батькам, які є проблеми і що треба робити. Розписуємо лікування, даємо рекомендації. І батьки приходять і через півроку і виясняється, що вони нічого не робили з того, що ми рекомендували. Таке теж досить часто трапляється. Вони чекають, чи поки дитина переросте, відмовляють їх там родичі, знайомі, сусіди. І це є також проблема велика. Чи часто вам доводиться мати справу з випадками самолікування, коли батьки свої методи лікування застосовують? Так, таке також зустрічається, але не часто. Це добрий варіант. Це добре. Скажіть, у чому полягає зміст реабілітації у вашому закладі? Чим відрізняється реабілітація від лікування? Реабілітація іде відновлення уже хвороби у відновному періоді. Не гострий період захворювання, коли хвороба розвивається і прогресує, а коли вже є залишкові явища, і ми намагаємося їх усунути. В нашому закладі реабілітація проходить комплексно і існує така система, всесвітньо визнана тандем, коли в центрі є дитина, з одної сторони сім'я, а з іншої фахівці. І ми всі разом намагаємось допомогти тій дитині.
Ми, крім того, що займаємось лікуванням дитини, фізіопроцедури, як я вже казала, і заняття з педагогами, ще також проходить навчання батьків. Ми розказуємо батькам, як працювати вдома з дитиною і в плані рухового розвитку, і в плані психомовного розвитку. Даємо завдання додому, є у нас і розроблені спеціально карти. І потім батьки, коли повертаються до нас там, через місяць, через три, це для кожної дитини визначається індивідуально в залежності від її потреб. Ми тоді дивимося, що вони робили і які результати є. Чи часто доводиться мати хороші, позитивні результати, хорошу тенденцію у лікуванні дитини? Так. Якщо батьки притримуються рекомендацій, є що не з першого разу. Ну, у нас відсотків 80-85 є позитивна динаміка в лікуванні дітей. Ви сказали, що є певна, певний термін, який може дитина пройти реабілітацію. 30 днів, так? Так. А якщо потрібно повторно проходити реабілітацію, обов'язково, як в такому випадку вирішується? Зразу в кінці місяця, коли у нас закінчується курс реабілітації, ми плануємо, на коли на наступний курс лікування приїхати батькам. І тобто, якщо вже ця дитина потрапила, то вона і далі то буде вже? То ми нею опікуємось практично до одужання. І вони приїжджають до нас. У нас є діти, які в нас лікуються з часу відкриття, тобто з 2004 року. Скажіть, наскільки ефективно, ви ж кажете, що до центру потрапляють і батьки, і діти, бо діти маленького віку. Чи наскільки ефективно навчити батьків тих методик, за якими працюють ваші фахівці? Логопеди? Масажисти. На сьогоднішній день у нас в центрі два лікаря, це я і другий невролог наша, і лікар ЛФК Ольга Вікторівна Шуляк, пройшли двохрічний цикл по бобот-терапії. Це є всесвітньо визнана методика, як правильно навчити дітей розвиватись в руховому плані. І ці вправи ми широко використовуємо у нас в центрі. За допомогою підручних засобів, це навіть можна придумати і любі м'ячі, якісь валики, стілець, робляться спеціальні такі обладнання, малюються. І дуже хорошо дає розвиток позитивний у руховому плані для дітей. І якщо батьки займаються з дитиною вдома за цією методикою, позитивна динаміка практично в 100%. Хай в кого більші зрушення, в кого менші, але вони є. І американці нас навчили використовувати будь-які підручні засоби, які є вдома у батьків, для того, щоб займатися з тою дитиною. І якщо не переставати займатися, ефект дуже хороший. Тобто ваші батьки, це є вже свідомі, які... Так, да, їм показуємо ми обов'язково вправи додому. Батьки приходять на контроль, на консультативний огляд, тому що ми ж не тільки займаємося реабілітацією, у нас і відбуваються консультації. І для наших дітей повторно, там вони приходять хто через місяць, хто через три, якщо ще не потрібно повторний курс реабілітації проходити. І навіть діти, які просто консультативно спостерігаються в нашому центрі, в наших фахівців. Відомо, що чим раніше починаєш займатися з дитиною, тим кращий ефект. І в вашому випадку, саме з такими дітьми. Це не є приреченість, такі діагнози, які ви виставляєте дітям? Не всі діагнози є приреченість. І основне – це віра мами і фахівця, те, що ми переможемо цю хворобу, вона дуже багато дає. І багато є випадків, що одужують наші діти, особливо менший вік, діти до року. Відсотків 70-80 вони виходять здоровими від нас. Більше всього у нас в структурі прореабілітованих дітей діти від року до трьох. А на другому місці йдуть діти до року. Наскільки ці реформи, які зараз проводяться в медичній галузі, допоможуть ранньому виявленню дітей з ураженнями нервової системи, порушеннями психіки? Чи ця система, вона якось сприятиме цьому? Я думаю, що вона буде сприяти обов'язково, тому що все, що робиться, всі реформи в медичній галузі, вони направлені на те, щоб допомогти хворим, дітям і дорослим. У мене просто більше моє боліле питання наболіле – це дитинство.
і для того, щоб зменшити захворюваність і інвалідність, щоб у нас росла здорова нація. Ну, до цього часу говорили, що не вистачає кваліфікованих педіатрів у нас на Рівненщині. Тут ви говорите про такі, ну, таку вузьку профільність. Треба насправді виявити патологію, яка з першого погляду не виявляється. Ну, на сьогоднішній день важливо навіть просто побачити, що з дитиною щось не так, і можна просто скерувати її до вузьких фахівців для того, щоб вони вже проводили більш детальне обстеження дитини і виявляли, які в неї проблеми, і лікували ту дитину, займались нею. До цього часу такий зв'язок між вузькопрофільними спеціалістами і тими педіатрами, які працюють по селах? У нас був хороший такий зв'язок. Ми виїжджали в райони обов'язково кожен рік. Проводився і консультативний огляд хворих дітей, допомога районам. І ми відбирали дітей на лікування до нас. У нас навіть на базі обласної дитячої лікарні ми відібрали були дітей з Костопільської спецшколи, інтернат для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату. І ці діти були успішно прооперовані на базі обласної дитячої лікарні. І потім проходили у нас курси реабілітаційного лікування, і у всіх позитивна динаміка. І навіть в телефонному режимі, якщо треба, то районні неврологи дзвонять до нас в центр, цікавляться, направляють на лікування і на консультацію хворих. Пані Лілія, напевно, для спеціалістів вашого закладу дуже важливо постійно підвищувати свій фаховий рівень. Що робиться в цьому напрямку? Проводиться БОБЕТ-терапія для всіх дітей, як я вже казала. Для дітей першого року життя проводиться ВОЙТА-діагностика, яка допомагає діагностувати на ранньому етапі формування церебрального паралічу. Наш дефектолог пройшла двохрічний курс і підготовлена по методиці Монтесорі. І працює в цьому напрямку. Вона єдиний у нас в області дипломований спеціаліст, яка володіє цією методикою. Це методика, яка направлена більше на розумовий, мовний розвиток дітей. Ну, один напрямок – це підвищувати фаховий рівень своїх фахівців. Другий напрямок – це працювати все ж таки з батьками і вчити їх. Наскільки батьки здатні навчитися цим методикам, щоб пізніше працювати з дітьми? Повністю методики батьки, напевне, навряд чи зможуть охопити, тому що це треба мати і спеціальну професійну підготовку до того, або лікарську, або педагогічну. Ми батькам показуємо те і вибираємо, що безпосередньо необхідно для їхньої дитини. В тому і полягає наша задача, як фахівців, допомогти кожному окремо. Яке місце у роботі вашого закладу займає співпраця з батьками? Це важливий? Це дуже важливо. Чи ви можете працювати тільки з дитиною, а батьки стоять осторонь? Це дуже важливий є момент. Розумієте, коли дитина має, наприклад, ДЦП і вона лежить паралізована, у нас були випадки, що ми працювали з дітьми 2 місяці. Дівчинка в нас була 12 років, ми її навчили тримати голову, вона до цього не трималася. Це для нас був великий прогрес і великий результат. Вона вернулася через півроку до нас і вона її знов не тримала, тому що вдома нічого батьки не робили. А ті, хто працюють вдома, у нас є і інші і позитивні результати, які ми можемо гордитись. Що у нас приходять дітки, бували випадки, які не тримали голову. Дівчинка в нас є одна, Аня, з району лікується. На сьогоднішній день, після 4-го курсу лікування, вона вже самостійно сидить і навіть спирається на ножки і крокує при підтримці. Цього раніше не було. Так що це дуже важливо, коли батьки вірять і коли батьки також вдома займаються щось з дітьми, для того, щоб м'язи не атрофувались, а для того, щоб йшов розвиток, щоб не стояло на місці. Бо якщо на місці, воно часто дає крок назад. Чи можна завдяки вашій реабілітації дитині допомогти догнати ровесників? Це залежить від того, яка ступінь важкості захворювання в кожної дитини. Тому що при легких і середньої важкості порушеннях це більше можливо. Якщо важкі рухові порушення або затримка виражена психомовного розвитку, то ми просто можемо наблизити, але повністю вирівняти з однолітками це навряд чи можливо, на жаль. На сьогоднішній день немає таких, ще не відкрито, напевне, ні методик, ні ліків, які би допомогли вилікувати всіх.
Скажіть, як можна потрапити на лікування до вашого центру, оскільки ми говоримо зараз на всю область, я думаю, є люди, яких насправді ця інформація дуже зацікавила. Це коштовно. Що це коштує? У нас державний заклад, це безкоштовне лікування для дітей. Мають батьки прийти із направленням від або дитячого невролога, або від педіатра по місцю проживання. При собі мати виписку із амбулаторної карти або хоча б перелік діагностичних обстежень, які дитина вже пройшла на час огляду. І в нас тоді буде проведетись консультативний огляд, обстеження, і тоді вже за результатами цього огляду ми вже сплануємо разом з батьками, якщо є якась проблема, роботу на майбутнє із цією родиною. Якщо батьки хочуть мати, налаштовані на те, що хочуть мати хороші результати в одужанні дитини, до чого вони повинні бути готові? Що це шлях складний, і це шлях не одного дня і не одного місяця. Це більшість довготривалий шлях, але який можна пройти, тільки що набратись терпіння і вірити в те, що воно. Знаю, що ваш центр постійно співпрацює з польськими колегами. В чому заключається ця співпраця? У нас йде обмін досвідом в роботі. Ми їздили неодноразово в Польщу і на навчання, і на стажування. По обміну досвідом вони вчили нас, якими методиками вони володіють. Розказували про свої методи і як вони працюють. Тому що на сьогоднішній день в Європейському Союзі найбільше розвинена інфраструктура реабілітації в Польщі. І в них таких центрів є досить багато. Навіть на одне місто у них по декілька центрів, і ну, вони широко розвинені. Там є і водолікування, і іпотерапія в більшості, тому що це теж дуже корисно і має певні позитивні моменти для розвитку дітей. Просто на сьогоднішній день ми не маємо такої можливості. У нас в планах разом із обласною дитячою лікарнею запустити басейн для того, щоб під'єднати водолікування для дітей. Ну, ми досить відстали від Польщі. Є нам що нас доганяти. Такий центр діє тільки в кожному обласному центрі створений? На сьогоднішній день, так, в кожному обласному центрі відкритий такий центр реабілітації. Всі вони працюють в структурі обласної дитячої лікарні і надають комплекс реабілітаційних послуг для хворих дітей. Скажіть, будь ласка, наскільки... Ну, от ми говорили, що в питанні, коли говоримо про ураження нервової системи, порушення психіки, важливе свідоме ставлення батьків, так? Коли вже дитина народилася. Якщо говорити про запобігання таким випадкам, про запобігання, про що щодень повинні пам'ятати батьки? Вагітна мама повинна обов'язково ходити на контрольні обстеження і спостерігатися у свого лікаря, проходити певні діагностичні обстеження, це аналізи крові і на фетальні інфекції, і на вроджені вади, обов'язково проходити УЗД-діагностику плоду для того, щоб виявити. Якщо вже ми знаємо, що дитинка народилася із проблемою, то просто займатися лікуванням дитини хворої. І віддати, напевне, всю себе для того, щоб поставити ту дитину на ноги. Наскільки небезпека може йти від продуктів харчування, від тварин? На сьогоднішній день світова тенденція на рахунок невикористання вже йде генетично модифікованих продуктів харчування. Навіть вже існує інформація, що в Сполучених Штатах Америки і в широко розвинених країнах відмовляються навіть від використання м'ясних продуктів, якщо тварини харчувались добавками, не природнім харчуванням, а от як на сьогоднішній день використовують широко премікси, тому що вони запобігають так само розвитку хвороб у дітей. І їх уже йде тенденція до заборони використання таких продуктів харчування.
Тому що все, давайте, що ми... Що для України більш характерно, для наших жінок, для Рівненщини, що може нести небезпеку? Північні райони радіаційно заражені продукти харчування. Нема свідомого відношення, напевне, батьків, тому що навіть ті ягоди і гриби, які вони збирають у лісі, я не впевнена, що вони всі проходять радіаційний контроль. А в більшості, особливо північні райони, сім'ї йдуть, збирають такі продукти харчування і вживають. А це все небезпечно для дітей. Молочні продукти. Молочні продукти несуть небезпеку, якщо нездорова тварина. Навіть вживання неперекип'яченого молока може призвести до зараження токсоплазмозом, якщо хвора тварина і дитина має слабий імунітет. Тому це так само дуже небезпечно. Ну і контакт з тваринами. Треба. Ну і контакт так само, якщо йде коти, собаки, які мають... і токсоплазмоз, там, цитоміґала вірус, ця торч-інфекція. І діти ж в ігрі можуть десь пошкодити цілісність шкіри, буде контакт, слюна, кров. І це так само небезпечно і може привести до зараження цих інфекцій, а вони досить небезпечні і навіть можуть призвести до інвалідизуючої патології. Чому одні вживають, люди вживають ті самі продукти, одні хворіють, а другі не хворіють? І не передають своїм дітям. Це залежить від імунітету, в першу чергу. Ось, імунітет закладається грудним молоком годування. Дуже важливо. Не всі мами використовують це. Є проблеми із молочними залозами, і просто немає грудного материнського молока. І дитина тому вже має проблеми із перших місяців життя. Ну, тоді тому що неправильно не формується. В першу чергу берегти своє здоров'я і берегти дітей і думати про те, що ми все-таки маємо бути здоровими, да, для того, щоб гармонійне життя було, щоб всі були щасливі. Наразі дякую. Наш ефірний час вичерпано. Для глядачів нагадаю, що сьогодні гостею програми «Один на один» була завідувачка Центру реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи та порушенням психіки обласної дитячої лікарні Лілія Зорук. У студії працювала Оксана Савчук. Залишайтесь здоровими та успішними. Побачимось. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.